нещодавно у Олега Ляшка в родині народилися цуценята, ротвейлери, і він вирішив одного щенка віддати в гарні, надійні руки прикордонників, щоб Джонні, коли виросте, був справжнім бійцем, захищав наш кордон, оберігав священні кордони нашої святої України, які ніхто не має права проривати, ніхто не має права принижувати прикордонників, ніхто не має права ставити під сумнів кордон як один з символів нашої державності. Ми її будемо любити, поважати і саме все будемо робити для неї. Дуже дякуємо за подарунок. Ценята ряду пород достатньо дорогі, ті, якраз які гарно годяться для прикордонної служби, тому це чудовий подарунок. Я думаю, що було б чудово найближчим часом, ми це запустимо флешмоб «Подаруй собаку прикордонникам», залучити патріотично налаштованих бізнесменів, щоб тих же бельгійських вівчарок, тих же малінуа, тих же швейцарських вівчарок допомогти купити.